Вітаю вас, шановні глядачі. З вами програма Контрпропаганда. Друзі, кремлівська пропагандистська машина вперто мовчить про успіхи Сил оборони України в окупованому Криму. Але вже зараз ми можемо бачити реальні результати, а саме, перебазування Чорноморського флоту Російської Федерації до Окупованої Абхазії. Отже, головні фейки та наративи російської пропаганди. І що важливо їх спростування в нашій сьогоднішній програмі. Прес-секретар Кремля Дмитрій Пісков відмовився коментувати новину про перебазування Чорноморського флоту РФ із окупованого Севастополя до окупованої Абхазії. І запропонував звертатися із цим питанням безпосередньо до Міністерства нападіння Російської Федерації. Втомившись чекати повідомлень на цю тему від Шойгу, не витримав президент республіки Аслан Бжанія і повідомив, що пункт постійного базування кораблів з'явився в Очамчирській бухті в Абхазії. І одразу ж Грузія перелякано заявила про стурбованість. МЗС Грузії висловив стурбованість через заяву голови Абхазії Аслана Бжанії щодо військово-морської бази РФ. Тпілісі закликає Москву поважати міжнародні зобов'язання та виконувати угоду про припинення вогню, яка була підписана за посередництвом Євросоюзу 12 серпня 2008 року. Раніше в інтерв'ю із Вєстіям Бжанія заявив, що Абхазія підписала угоду з Росією. І в найближчий час в Очамчирському районі з'явиться пункт постійного базування воєнно-морського флоту РФ. Насправді збереження Севастополя як військово-морської бази було одним із основних, якщо не головним, мотивом російської окупації Криму. Після знищення Москви, ураження мінська, Ростова-на-Дону, Саратова та інших військових кораблів, а також після атак на штаб Чорноморського флоту в окупованому Севастополі, нездатність Росії захистити навіть не весь півострів, а хоча б свою головну військово-морську базу на ньому, стала очевидною. Стратегічна ініціатива України в акваторії Чорного моря наразі полягає в тому, що, незважаючи на перевагу Росії в силі, налагоджену логістику та вигідне географічне положення морської бази в Севастополі, силам оборони України вдається втілити свою тактику та змусити окупантів реагувати на їх дії. І реакція відповідна: Чорноморський флот РФ поступово тікає з Криму. Від емоційних оцінок цього перегрупування z канали відмовлюються, але обережно проводять історичні паралелі, називає це традиційним маневром Чорноморського флоту. І це очевидний натяк на дії радянського флоту під час оборони Севастополя у 1941 1942 роках. Або на затоплення кораблів у цимерській бухті поблизу новоросійська у 1918 році. Також визнається, що цей маневр є єдиним виходом для збереження кораблів перед загрозою ракетних атак. Фактично ж, це є визнання того, що вже справжня, а не лише інформаційна боротьба за живучість кораблів в Севастополі Росією програна. Дякую вам, друзі, за те, що ви подивилися цей випуск програми Контрпропаганда. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.